До нас звернулися 20 листопада жителі, споживачі тепла із будинку Шухевича 2 з проханням розібратися станом теплопостачання і гарячого водопостачання цього будинку. Значить, вчора ми комісійно разом із головою комісії, головою ОСББ 2 годиною Олексієм Олексійовичем вийшли на цей будинок. Ну і на протязі другої половини дня десь до 19 вечора розбиралися із станом системи теплопостачання, бо була дуже така противоречива інформація. Значить, що теплопостачання будинку зупинено, тепло не подається, температура в квартирах нижче санітарних норм, тобто 18 градусів. Значить, ми комісійно обстежили 4 під'їзди. Обстежили такі самі больові точки, верхні поверхи, нижні поверхи, і відповідно разом з головою ОСББ склали акти, які підтверджені підписами і споживачів, і актами. Хочу сказати, що станом на сьогоднішній день, значить, в середньому температура в квартирах, які ми обстежили, складає 20-21 градус, що на даний день перевищує санітарні норми, згідно даної нашої, як то кажуть, місцевості. Санітарна норма повинна бути плюс 18, зараз плюс 20. Ну, споживачі мотивують і претензії які, що недостатня якість прогріву нагрівних приводів. Ну, хочу сказати, що вчора було на вечір плюс 6 градусів, котельня мікрорайон північний працювало по температурному графіку, віддавала параметри згідно температурного графіка і температури зовнішнього повітря. І повірте, якщо б десь були б відхилення, ми б зафіксували і зактували. Можете ознайомитися з цими актами, в тому числі по квартирі 42, де споживач підписався, що у неї, тобто йшла інформація, що люди замерзають, що там 5-10 градусів тепла, при перевірці на місце виявили, що там плюс 20. Але я хотів би сказати, що дійсно ми виявили ряд порушень, які можуть і впливають на роботу системи опалення. Так, по квартирі 42 ми перевірили, і я особисто перевірив, значить, там по спальні роботу системи опалення із 9 поверху по 1 поверх. Ми не попали тільки в дві квартири. Які особливості опалення цього будинку? Особливості опалення цього будинку в тому, що там верхня розводка системи теплопостачання. Тобто теплоносій подається з верхнього поверху, з 9 поверху до нижнього. І йдуть температурні перекоси. Тобто над квартирою 42, в верхній квартирі на 9 поверсі, при опалювальній площі цієї кімнати 12 квадратних метрів було встановлено 21 чугунний радіатор марки М140. Тобто теплова потужність нагрівних приладів була завищена майже в 3 рази. Розумієте? Тобто тепло поступово відбирається з верхнього поверху до нижнього, і теплоносій, який на 9 поверсі, відрізняється від теплоносія, який на 2 поверсі. Він не рівномірно розподіляється, а розподіляється в залежності від того, як і скільки жильців доставили радіатор. У мене є дані по кожній квартирі. Друге, я вам скажу. Значить, виявили недоліки в роботі гарячого водопостачання. Значить, жильці першого і другого під'їзду, незважаючи на те, що наше підприємство поміняло циркуляційний трубопровід гарячої води до будинку, значить, не працює циркуляційний трубопровід цих двох під'їздах. От. Я сам особисто перевіряв від місця під'єднання до цього під'їзду, між другим і третім під'їздом, виявили несправність в роботі циркуляційного трубопроводу. Тобто гаряча вода подається з перебоями. Основна причина, особисто я бачу, в тому, і було сказано голові ОСББ, в тому, що... Перериваємося. Основна причина, я бачу, в тому, що... Коли ми виявили цей недолік, значить, почали виясняти причину. Причину виявили несправність між другим і третім під'їздом. Температури у квартирі, як вимірюють її? Як вимірюється? Так, як вона вимірюється? Значить, якщо йде заявка, що температура не відповідає санітарним нормам, а
норми в нас встановлені такі. Для житлового будинку, для квартир плюс 18, для наружних кімнат, наружні кімнати – це де дві стіни виходять на зовні будинку, зовнішні стіни. Там повинно бути плюс 20 градусів. Значить, методика така, береться термометр, градуйований, повірений держстандартом, от, і вимірюється на відстані 1 метра від рівня підлоги от, посередині опалювального приміщення. Mm-hmm. От, і фіксується, фіксується комісійно присутність усіх комісій. Не проходять ці декоративні термометри, всякі наручні там і таке інше. Є спеціальні держповірені термометри, які є в тепловій інспекції. Заміри вчора проводила теплова інспекція. А мешканці Шухевича 2 кажуть, що, мовляв, виміряли температуру комісія в самому приміщенні. Тобто батареї були ледь теплі, а вони просто нагріли квартиру обігрівачами. І тому таку температуру високу більшу показує. Значить, що я можу сказати? Я можу сказати те, що почать з того, що ми і кінчили. При температурі плюс 7 градусів батареї повинні бути ледь теплі. При температурі плюс 8 на 1 градус і більше, по температурному графіку, температура теплоносія взагалі не повинна подаватися на житловий будинок. Тобто є температурний графік для нашої місцевості від мінус 21 до плюс 8 градусів. Тобто, наприклад, на вчорашній день, коли виникла скарга, ми підійшли до граничної температури на 17 годину, коли була температура плюс 7 градусів, вище плюс 8, котельня взагалі не повинна була подавати теплоносій. Тому і логічне питання, і логічна проблема, що батареї не повинні бути не гарячі, не такі, як вони кажуть. От батареї повинні бути такі, що рука не повинна доторкуватися. Ми повинні відкрити вікна, випустити лишнє повітря і таке інше. Так не повинно бути. Без тепла. Почали ми звертатися від того числа, коли дали отоплення. Тобто з 21 жовтня у нас не було вже жодного дня нормально отопленої квартири. Тобто було допустиме маленьке, температура повітря була 16, максимум до 18 доходила, а то й менше в людей. На перших поверхах 11 градусів. Не тільки я, багато всі дзвонили. Дзвонили в теплотрансервіс, вони говорили, звертайтеся до години. Це наш начальник ОСББ. Звертаємося до години, а він каже, а до чого тут я? І звертайтеся до вже відповідно до теплотрансервісу. Далі, після того, нам порадили звернутися в лінію 1553. Це звернутися по питанню того, що міськвиконком, міська рада щось допоможе. Гаряча лінія там, вона нашими заявами з Шухевича 2, ви можете піти і запитати диспетчера. Вони вже втомилися від нас приймати заяви, але факт в тому, що все залишається на тому самому рівні. У нас тепла немає, хоча вчора приходила комісія, у нас стало трошки тепліше, на 2 градуси. Але зараз на вулиці ще тепло. І ми через те зробили акт, претензію, ось такий, і почали збирати по квартирах підписи. Тому що поки не почнеш писати і про себе заявляти, то, напевно, ніхто нам не допоможе. Наші хворі і маленькі діти так і будуть бігати, і, скажімо так, без тепла. І це триває вже не одну зиму.